Усіх під варту. Суд арештував 38 учасників злочинної спільноти «Двадцятівські». Про це повідомили у Нацполіції. Нагадаємо, 27 лютого на території Дніпропетровської області та ще кількох регіонів держави поліцейські провели масштабну спецоперацію з ліквідації одного з найпотужніших наркокартелів України. Його члени виготовляли наркотики у промислових масштабах і розповсюджували зілля майже по всій Україні. Під час першого етапу спецоперації затримали 38 учасників «Двадцятівських» – лідерів угрупування, силовиків, хіміків та збувачів. Тепер всі вони 2 місяці проведуть під вартою. У Нацполіції додали, вони одночасно провели понад 200 обшуків і знайшли майна на понад 170 мільйонів гривень. Серед вилученого – старовинні книги, ікони, велика сума готівки у різній валюті, зброя, 40 автівок та годинники від президента країни-агресорки. Упродовж року працівники Департаменту стратегічних розслідувань та Головного слідчого управління Національної поліції за процесуального керівництва Офісу Генерального прокурора проводили документування злочинної діяльності організації «Двадцятівські». Оперативна розробка проводилася у суворій секретності, а про дату, час та місце проведення спецоперації знала обмежена кількість правоохоронців. Організували наркобізнес троє мешканців Кривого Рогу, які мають зв'язки у кримінальному середовищі.